ось цієї зброї, точніше снарядів, які мають нам надати протитанкових зі збідненим ураном. Ну, з одного боку, з ними все зрозуміло, все дуже просто. Але з другого боку, Росія дуже сильно через це хвилюється, ну от і називається ледь не ядерною зброєю. Мені цікаво, чи може це призвести до якоїсь російської реакції? Тому що ми сьогодні бачимо, вони обстріляли Запоріжжя, обстріляли Київщину, є загиблі. Чи не будуть вони якось реагувати сильніше на надання нам такої зброї? Чи, в принципі, вже... Знаєте, байдуже, як вони будуть реагувати. Я вам хочу сказати, що вони зачепились за уран, да? Їм все одно, що він збіднений. Вони працюють на неосвіченості російського населення. Більша частина їхнього ІПСО працює на те, щоб підняти бойовий дух, підняти бажання населення іти воювати. У них от більша частина, більший відсоток їхніх намагань побудований на тим, щоб сказати, ой, дивіться, НАТО нападає, треба захищати Росію. І на тлі того, що росіяни не хочуть воювати, ми вже бачимо це, про це вже всі знають, про це вже всі говорять, що населення Російської Федерації не хоче йти добровільно на війну. Отже, їх треба туди загнати силою, але для цього ще треба їх підбадьорити, що дивіться, уран, хлопці, уран. Те, що це підкаліберний снаряд, і там цей уран не має ніякої шкоди для людини і для природи, їм все одно. Це дуже щось складна матерія. Уран є, все, значить, ядерна зброя поставляють Україні. Ну, це ж не так. Це підкаліберний снаряд, танковий снаряд, який просто там цей уран збіднений, він для того, щоб краще цей снаряд пробивав броню. І він дуже, дуже добре справляється, до речі, з 72-ками і з 90-ми. Ну, в принципі, вони скоро відчують.